Привет. Привет, кажи. Привет. Ми їдемо. Кажи, де ми їдемо зараз? Їдемо, чекаємо зараз автобус, ми піді. Їдемо до костеля. Куди? Баба. Їдемо, нічка вже серед ночі, от ми на заправці зупинились, тут куча автобусів стоять. Четвертій години ночі чекаємо, зараз будемо їхати далі, так? Далі будемо їхати, так. Або як є? Хто там є? Це мама. Це тато. Тато, так. Чекаємо команди, зараз будемо їхати. Поки що, папа. Мам? А там чек не бачу. А там чек? Їдемо великим автобусом, такому великому. Наскільки далеко, як вперед, як у літаку. Я дуже хотіла, щоб тут були такі столики. Є столики. Потім там ще раз знімемо. Тут нічого не видно зараз вечором. Є столики, є такі. Так, спинки регулюються, підняти, опустити можна. Поки що їдемо. Поки що нічка, будемо зараз спати. Ми їдемо в самому ззаді. Дядя дає їсти, так. Дядя йду розносить, так. Там є дядя. Так. Аня спить? Салат з капусти. Будеш їсти? Не. Тримай. Давай, їж. Друзі, я тут не страдаю. Ми вже приїхали в українську дінамію. Українську дінамію вже приїхали, лише їсти. Я спати не можу. На другу, на угорську. Я місто себе їду. Різка там річ. Понимаєш? Ты сейчас можешь. Я не получилось, но сейчас все получится. Я потом ходатайство на уровне дома. Это условно досрочное, понимаешь? Их ты всплывает. Мы как раз на мосте стоим. Чего ты так на меня смотришь? Идем дальше, будем дальше заниматься. Извиняешь. Ты же сама, ты... Мы уже все. Ты же забери эту подушку. Маєш таку подушку, так? Спеціально для спання. Ми проїхали вже українську таможню, границю. Тепер вже угорська границя. Ми вже пройшли паспортний контроль. Аня з Артемчиком. Ми вже їдемо далі. Все, поїхали. Їдемо. Ось проїхали таможню вже все. Їдемо. А там нічого не видно ззаді. Так, давно вже на волі. Все, їдемо. Звідки наш великий автобус, з ким ми їдемо, правда? Біжи. Біжи. Звідки великий. Здоровезний. 60 крісел має, правда? Біжи, забігай.
это спят, типа все надо. Там, под камешком он порог. Да. И мама с Артемом спят. Все спят. Видел, тебе так хорошо стало. Как будто с Дашенькой поговорил. Так, мы все в Угорщине. Все півдороги до Будапешту. А нього так. А, я, все. А скажите, а что случилось с предыдущей горничной? Совала нос не в свои дела. Правила простые. Ничего не видишь, ничего не слышишь. Не задаешь лишних вопросов. Отвечаешь, когда спрашивают. Никаких контактов с девочкой. Ага, и повезло, главное, собраться тебе себя розы.